Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube-канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Фактично, сьогодні ми говоримо про 10-ту річницю щодо початку подій на Майдані Незалежності в Києві, які отримали назву «Революція Гідності». Останньою краплею, яка потягла за собою вихід студентів на протест проти диктаторського режиму Януковича, була наступна. Янукович відмовився підписувати угоду про асоціацію з Європейським Союзом. У подальшому варто згадати події у ніч на 30 листопада 2013 року, коли відбулось побиття студентів, і це стало тригером того, що вся країна повстала проти банди Януковича, і якраз це призвело до масштабних подій революції, знову ж таки, гідності. В контексті цієї події варто, знову ж таки, згадувати січень 2014 року, так, 16 січня, коли ця банда прийняла диктаторські закони, які фактично мали перетворити Україну на зразок Білорусі чи Російської Федерації, і це закінчилось, знову ж такими жорсткими повстаннями, де були перші загиблі, це Сергій Нагаян, Михайло Жизневський. І, звичайно, ми згадуємо криваві події лютого 2014 року, так, коли 20 лютого відбувся розстріл людей, активістів, і у подальшому ми цих людей називаємо Небесною Сотнею. Схиляємо, знову ж таки, голову перед їхнім героїзмом, і ці люди ціною свого життя, вони поклали край пануванню диктаторського режиму Януковича. Янукович втік, знову ж таки, з країни. І у подальшому ми вже спостерігали в березні 2014 року дії росіян, які спрямовувались на окупацію та анексію півострова Крим. Потім вже розвивались події на Донбасі за участю, знову ж таки, росіян. І ця, знову ж таки, битва і ця боротьба, вона триває по сьогоднішній день, так, 21 листопада 2023 року, коли ми вже знаходимося на етапі повномасштабної війни з Росією. І тут хочеться, знову ж таки, поговорити про те, що ще, знову ж таки, необхідно досягти нашій державі, так, для того, щоб ми говорили про те, що Революція Гідності, так, її, знову ж таки, вимоги, які ставились до тодішньої влади і до зміни системи, що вони повністю, знову ж таки, виконались і збулись. Це перша, насамперед, перемога над Росією у цій війні. Це найголовніший пріоритет, найголовніше, знову ж таки, завдання, на яке має працювати вся держава і абсолютно всі, знову ж таки, громадяни. Другий пріоритет – це завершення, знову ж таки, усіх реформ, усіх перетворень, так, про які говорили якраз у період Революції Гідності. Це реформи в правоохоронній системі, це реформи в судовій системі, це дії, які мають бути спрямовані на мінімізацію корупції, і інші, знову ж таки, важливі зміни, так, які мають привести в обов'язковому порядку нашу державу до Європейського Союзу. Те, про що, знову ж таки, говорилось під час подій Революції Гідності. Тому, підсумовуючи це відео, хочеться зазначити про те, що Революція Гідності – це був надзвичайно важливий період в історії нашої держави, тому що якби ми б тоді закрили очі на діяння банди Януковича, то Росія
вона б могла набагато простіше поглинути нас, і це призвело до дуже фатальних наслідків в контексті української державності. Віктор Янукович, він, в принципі, все робив так для того, щоб Росія могла нас поглинути так, як вона це зробила в Автономній Республіці Крим. Але народ повстав і не дав цій людині сформувати відповідні наміри. Тому й станом на зараз ми продовжуємо вести цю боротьбу, абсолютно важливу боротьбу в умовах української держави. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube-канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави! Слава Україні! Хай щастить вам!